Привіт, мене звати Оля, і в цьому відео коротко про те, хто я, де я і для чого це все потрібно. Новеньким розповідаю. 9 років назад я і мій чоловік Денис заснували, який інколи, до речі, виступає оператором, заснували онлайн-школу з італійської мови «Prima Lezione». За цей час у нас навчилися просто тисячі людей, і от коли я це озвучую, звучить неймовірно. Ми багато подорожували, десь 7-8 років сумарно ми прожили в Італії із цих 9, побували в різних регіонах, пожили в різних регіонах і зупинилися на Апулії, де це саме такий каблук, де ми проживаємо зараз у місті Лечче. І як ви бачите, зараз на початку новембра, це листопад, у нас досі тепло. Денис управляє школою, а я зараз проводжу курс для українців, які переїхали сюди в Лечче під час війни. У мене є 2 групи, приблизно по 10 людей, одні зовсім початківці, другі вже трошечки говорять, але так само початківці. Ми займаємося з ними офлайн, тобто збираємося у гарному кабінеті. Раз на рік, мабуть, таке буває, щоб я брала учня особисто на навчання онлайн. Тобто я взагалі не викладаю, знімаю відео, проводжу прямі ефіри і вебінари. Але зараз, фанфари, безпрецедентний момент, у вас буде можливість повчитися зі мною. Якщо ви новенькі, то з останніх відео ви бачите мій метод, мій підхід до викладання, як я пояснюю. Він достатньо безпосередній, я пояснюю простими словами, на прикладах, коротенькими такими порціями даю інформацію, і потім вправи на відпрацювання. Якщо ви старенькі, якщо ви з нами вже давно, старенькі, це в лапках, звичайно, то готуйтеся, готуйте час. По півгодини на день навчання буде тривати 3 тижні, але ці 3 тижні повністю перевернуть вашу італійську мову з ніг на голову. І повірте, це того варте. Різницю відчуєте не тільки ви, але і усі оточуючі, з ким ви будете говорити італійською. Тому готуйтеся і побачимося.